Україна у топ-10 країн за кількістю безпритульних тварин. Лише в Умані волонтери нарахували 1500 безпритульних собак. Звідки вони взялися? З урахуванням того, що у нас 80% тварин в місті простерилізовано, да, не всі кастровані хлопчики, да, а дівчатка от на 80%. Обов'язково знайдеться той, хто викине або вагітну суку, або цілу жменю цуценят. Вони виростають на тій території. Якщо там є люди близько, то вони соціалізовані, вміють переходити дорогу. Якщо це десь якесь поле або промзона, вони дичавіють, створюють проблеми як на дорогах, так і для людей. Дуже важко людям пояснити, що краще раз відстерилізувати, чим щорічно або топити, або викидати. За останні 2 неділі у нас додавалось 12 цуценят. Це тих, яких ми взяли під свою опіку, які живуть на перетримках в приватних секторах наших волонтерів. Ті от якось наші ось жабенятка. На цю територію ми беремо тільки вже 2 вакцинованих цуциків, щоб не було інфекційних захворювань. І наразі начебто стабілізувалась, але ми, чесно кажучи, дуже боїмося цієї прийдешньої вже тепла і весни. Знову почнуться масово викидати. В Україні питання безпритульних тварин недостатньо врегульоване. І під час дії воєнного стану точно не на першому місці. От якби було покарання за те, що викидають, за те, що залишають без нагляду, за те, що жорстоко поводяться, можливо б цього не було. Багато люблять мені казати, от подивіться в Європі. В Європі немає безпритульних тварин. Так, у них дійсно немає безпритульних тварин. Але як вони це зробили? Вони зробили ветеринарну поліцію, вони зробили тотальну реєстрацію тварин, тотальну, і масову стерилізацію домашніх. Вони змушували власників стерилізувати. Якщо тварина не несе племінної цінності, не зареєстрований розплідник, людина неофіційно розмножує і десь діває, то таке в Європі недопустимо. Отож, безпритульних тварин можна умовно поділити на 2 категорії. Ті, які вже є і з ними треба щось робити, нові тварини, яких викидають на вулицю. Перших стерилізують, вакцинують від сказу та повертають в середовище, звідки забрали. Таким чином контролюють популяцію безпритульних тварин. За минулих 2 роки було проведено стерилізацію близько 500 тварин. В цьому році планується простерилізувати близько 300 тварин. І ми шукаємо можливості, щоб збільшити чисельність стерилізованих тварин в нашому місті. Доля 2-ї категорії залежить саме від нас. А змогла би взяти собі безпритульну тваринку додому? Змогла би, якби мама була не проти. Не знаю, у мене маленька дитина, зараз якби з двору животних нежелательно. Ні, в квартиру ні. Чому? Ну, тому що квартира є квартира, да? Значить, стай порядок бути. У мене везде коври лежать, у мене везде паласи лежать, так що я не можу так брати. Забрав би, якби був ще будинок цілий був. Якби ще будинок цілий? Цілий був. А що з будинком? Ну, у нас же ось ж трагедія ж. Але що не в курсі, 25-й дом. Ви в цьому будинку жили? Да. Їм також десь треба жити і тільки добрі люди можуть допомогти їм в цьому. У мене 2, мені хватить. А звідки вони з'явилися? Безпритульні. Десь волонтери дочці підігнали, та і так вони є. Дуже маленьке цуценятка, а воно вийшло. Ну таке є. Правда, є в селі на прив'язі, ну все одно. Це Михайло. Він врятував маленьке життя і знайшов надійного друга. Її звати Соня. Ми з друзями катаюся і знайшли цуценят. Ми вибирали тоді собаку. Бабуся хотіла вівчарку, мама хотіла коргі. Ну я знайшов її Соню. І вона без породи. І вона тепер наш сімейний друг. Кожен з нас може взяти відповідальність за життя, взяти песика чи котика до себе. Особисто я взяла 2. І моє життя наповнилося новим сенсом. Не бійтесь брати собак у віці. Собака, яку вже раз зрадили, буде найвірнішим другом. Не бійтесь брати простих собак. Повертаючись до Європи, дуже модно, щоб собака була не така, як у всіх. От, наприклад, от дивіться, у нас є такі дівчатка. Цих собачок викинули на березі Осташівки. Дуже хочуть в родину і тягати вас за шнурки. Собачка наша з передової. Собачки було пошкоджені лапи. Вдалося врятувати 2 повноцінних і 1 у нас запасна, як я називаю. От така, як в родину. В родину з дітьми. Отака у нас є чудова собачка. Завдяки нашим небайдужим людям, які донатять, ми змогли її полікувати. І от вона зараз отака активна, стане дуже гарним другом і охоронником. Ось ця чорненька, звати її у нас мама.
тому що вона в нас була мамою, дуже ласкава, ну дуже ласкава собачка. То була мамка, а це у нас дочка, теж дуже активна і дуже такі вони, ну дуже хочуть любові. Це наш новенький, його вивезли на закинутій дачі і прив'язали до забору, де не живуть зовсім люди. Кожен, хто має бажання і може надати собачкам гарні умови життя, наш номер телефону 073-058-97-27. Ми завжди дуже раді, коли наші тварини попадають в нову родину. І чим більше тварин ми роздамо з перетримок, тим більше ми можемо врятувати. Для більше буде в нас місця.